О, скільки квітів зацвіло повсюди, уся земля вростала чарівна, милуються, радіють в щасті люди, на землю казку принесла весна. І стало затишно, і дуже вже красиво, тож навесні насправді чари є. Усій природі надзвичайне диво, і кожен, що знаходить щось своє. Когось хвилюють звуки дивовижні, а інших – різнобарвні кольори, відтінки квітів чарівні і ніжні, або глибінь і синява вгорі. Чи та трава, що ніжно зеленіє, чи деревце, що гарно зацвіло. Від дивини нараз душа світліє, несе у світ любов свою й тепло, зливається з природою тихенько, і відбулося диво таїна. Це казка підбирається тихенько, глибинна, дивна, просто чарівна.